У Слов'янську стали поширюватися чутки, нібито міське управління пенсійного фонду переводять у Краматорськ. І тепер пенсіонерам за усіма питаннями необхідно буде їздити у сусіднє місто. Ми дізнавалися, чи відповідає ця інформація дійсності. І ось, що вдалося з'ясувати. Насправді, на сайті Головного управління пенсійного фонду України з'явився додаток до постанови Кабінету міністрів, де вказаний перелік територіальних органів пенсійних фондів, які будуть реорганізовані шляхом злиття. Серед них є і Слов'янський пенсійний фонд. Проте, як зазначає начальник управління, у документу немає ані номеру, ані дати. Жодних вказівок чи нормативних документів у пенсійний фонд Слов'янська з приводу початку реорганізації та механізму подальшої роботи не надходило. Відповідна постанова Кабінету міністрів ще не прийнята, тому будь-якої достовірної інформації про можливе злиття немає, і опублікований додаток не є остаточним рішенням. Але якщо навіть у майбутньому цей процес почнеться, то у Слов'янську залишиться відділ прийому і звернень громадян, який працюватиме, як і раніше. Тому пенсіонерам не потрібно буде їздити у Краматорськ. Подібна реорганізація пенсійних фондів вже відбулася у місті Києві. Цей процес почався і у Маріуполі. Але відчутним він є більш для працівників пенсійного фонду, ніж для отримувачів пенсії. Подібні зміни відбуваються в рамках стратегії розвитку пенсійних фондів та пенсійної реформи. Тож наші журналісти триматимуть вас у курсі. Слідкуйте за новинами телеканалу «С+.»